розпочинаємо сьогодні дуже приємне дійство нашого спільного друга, знаного політика, знаного громадського діяча, знаного не лише вже в вузьких колах, а також і в широких колах, чи широкої громадськості. І перш за все, в зв'язку з сьогоднішньою подією, це сьогодні він перш за все поет. Василь Ковіда. Запросити до слова безпосереднього в лапках начальника пана Василя Михайла Садержевського, голови. Не часто трапляється, що людина, яка досягла висот, яка досягла вершин в тій чи іншій сфері життєдіяльності, реалізує себе у творчості, реалізує себе у літературі, реалізується як поет. Поезія Василя Ковіди — це і громадянська лірика, ми знаємо, так би мовити, біографію Василя Степановича, біографію батьків. Знаємо, що мама Василя Степановича теж писала вірші, писала поезії. І зараз її поетичне слово йде до читача, в тому числі завдяки люблячому вірному сину. Поезія Василя Ковіди – це, як я вже сказав, не лише громадянська лірика, це і філософська лірика. Це намагання осмислити, як на мене, як мені здається, для мене, як для письменника, це теж, скажімо так, кредо по-своєму. Осмислити життя, осмислити філософію життя, не загальні слова, це не патетика, це не патетика. Це дуже важливо, що людина, яка досягла, яка самореалізувалася в житті, це відомий політик, відомий державний діяч, намагається достукатися до власного серця, до власної душі. Тому що, як правило, ми знаємо це із такого нашого досвіду політичного, суспільного, що, як правило, люди, які заходять у високі кабінети, в них шкарубками стають душі, черствіють серця. Є винятки. Виняток якраз Василь Степанович. І не лише, до речі, присутні тут в цій залі також є, мабуть, такими ж. Так от, це дуже важливо, що людина, яка реалізувала себе в іншій площині, яка була на вершинах суспільства, влади, уваги, намагається знайти відповіді на прокляті питання дійсності, на прокляті питання часу, намагається для себе знайти відповіді на те, що є людина в цьому світі, що є світ довкола людини, що є сьогодні, оце сьогоднішнє буття з страшною війною, страшною навалою, цієї сатанинської сили, яка сьогодні прийшла на нашу землю і намагається знищити нас. Але я кажу, що це не лише публіцистика в цих, і це не публіцистика. Публіцистика і поезія — це зовсім різні речі. Але присутня публіцистика найвищої проби у цих віжах. І було би неправильно не запросити до слова директора Інституту української мови пана Павла Гриценка. Шановні друзі, я хочу насамперед привітати вас, Василю Степановичу, і з тим, що ви наважилися поставити крапку, бо все одно, точніше, це три крапки. Рухається далі, не припиняє своєї творчості, але дуже добре, що ви наважилися отак те, що є, зібрати і дати читачам. Мені пощастило прочитати цю збірку ще в описі, написати там кілька слів до цього видання. І хочу сказати тільки одне. Я просто був щасливий з того, що була така нагода долучитися до такого читання дуже неквапливого, спокійного, не пробігаючи текст, а саме читаючи, повертаючи знову і знову і знову до тих сторінок. Текстура поезії дуже особлива. Особлива вона насамперед тим, що тут
як правило, відсутня будь-яка сюжетика. Тут не можна зачепитися, що є якісь подієві факти, ти через поезію будеш відісаний до цього подієвого факту. Але тут вся подієвість і вся сила якраз у тих словах і у їх поєднанні. Я це називаю симфонізацією. Ти, читаючи, не можеш рухатися далі. Тебе затримує, тебе забирає увагу. Потім ти знову повертаєшся і знову ти бачиш, наскільки то все глибоко і наскільки воно і незвично. І разом з тим таке, що вимагає щораз поновного осмислення. І оце штовхання до розмісті і штовхання тебе, читача, до того, що ти тут раптом відкриваєш щось інше. Це найважливіша ознака цього і поетичного стилю, і всієї експерти. Оті широченна асоціація самого цього і поняття, і це вже концепт культурний і в українській дійсності, в українській культурі. І оце вміння по-новому наповнити навіть те, що здавалося б уже у звичайне, навіть у літературі, це одна із сильних сторін поезії Василя Кубіди. Слово наповнене новим змістом. Слово наповнене новими зв'язками. А відповідно, воно відкрите у своїй значеннєвій площині, в своїй семантиці. І воно оцією відкритістю тебе захоплює і тримає. Мерехтіння. Сама ідея, навіть назвати збірку, виклик тій сталості. А тут ніби одне змінює інше. І ось ця специфіка, зуміти у цьому мерехтінні не загубитися і не знищити цілості своєї, провести свою лінію, свої ідеології. Це дуже важливо. І це не просто. І тому ми маємо тут дуже виразно прописані етичні імперативи. Етичні імперативи. Ми маємо тут проблему чітко сформульовану, що таке час у Кубіді. Це те, що він ніби тримає у руках. І він весь час говорить, що він ніби матеріальний оцей час. І час, і простір. Це, знаєте, філософія іншого сприймання. І штовхання нас, читачів, до того, щоб ми так мислили і так сприймали, це, звичайно, це ризиковий шлях. І він дає результати тільки тоді, коли все ж таки ти до кінця все це продумаєш і вибудуєш оцю лінію, вибудуєш у своїх творах оцю цінність. Георгія Толчука. А поета має шанувати нація, має шанувати держава, бо один просвітник французький якось сказав, каже, коли раптом нація і держава втрачає своїх перших, найкращих 50 політиків, це дуже велика трагедія, це дуже велика біда. Але ця нація якось вижить. Но коли нація втрачає своїх перших 50 поетів, 50 художників, 50 музикантів, 50 філософів, ця нація уже ніколи не стане з колін і не відродиться. Шанувати поетів – це має бути нашою зобов'язуючою такою національною українською чеснотою. І це є правда. Бо всякий раз, коли я здиваюся з Василем, та я його знаю з кінця 80-х років, у мене якась така роздвоєність, така якась невизначеність, така якась
незрозумілість щодо відповіді, як так могло статися, як так могло відбутися, що в тих захланних, холодних, змерзлих нетрях сибірських не втрачено, не лише не втрачено, не лише не загинувши тепло, добро, любов і світло, але воно там народилось. А та глибинність отої українознавської, українознавчої філософії, отої такої відданості українській національній ідеї, отої такої, Павло Єфимович в останній своїй блискучій статті «Березневі слово просвіти від слова до серця» написав кремінної оцієї міці, от звідки це бралося? І це не наше запитання, і навіть не сьогоднішнього такого святочного дійства, бо ми на нього, можливо, так і не зуміємо і тут відповідати, бо про це всі говорили, що, очевидно, такими люди народжуються. Але один філософ великий нас зразу поправив там і каже, що ні, людьми не народжуються, тим паче поетами не народжуються, ними виховуються. І ось до цього виховання зразу Лот написав, що лише два чинники, які виховують націю людину, це виховник справжній і соціокультурне середовище. Це решта є пусте. Пан Філ Юркевич, розвиваючи цю тему, якось роздрібнив це і додав нам таких абсолютно чотири іпостасі зрозумілі, що це є родина, що це є церква, що це є школа і що це є держава, якщо нація має щастя і народ мати свою власну державність. Ну просто блискуче на це відповів, коли презентував ще Василь Львові свою книгу, приурочена, присвячена вшануванню своєї матері. Там написано дуже проста річ. Спрощено, талановито, чуттєво і, мені здається, найбільш істинно. Мене виховала українцем мати, моя мати. Мати Мандрик Куйбіда Катерина. Оце те, що ми минулого разу зустрічалися тут і практично більше говорили про матір, більше говорили про її тернистий шлях, славний шлях, бо це не просто мати, це воїн, це духовний будитель не лише своєї родини, але й України, тому що це є взірець те для наступних наших майбутніх поколінь. Ми не лише вдячні тому, що ваша мати виховала вас як українця, але що і вона своїми посилами, своїми чинами і своїм словом, вона передала цей скарб нашим наступним українським поколінням. І я весь час говорив від серця до слова, від серця до слова. Сьогодні Павло Якимович тут сказав мені те, що я, в принципі, маючи, може, навіть талановито помилившись, я сказав правду. Бо не може слово ні викарбоване бути, ні огранене, ні доведене до людськості, щоб воно було почуте, якщо немає серця. І думаю, що з цього приводу, з приводу, яку силу несе ось ця перлина культури, частина великої української культури, висловлена в цих книжках, нам скаже доктор наук, але й депутат багатьох скликань Олександр Пухкал. Його поезії, мені здається, тут абсолютно правильно було зазначено, є таке мерехтіння його душі або його серця, тому що вона йде від серця. Ми організували такий поетичний вечір у нас в Національній академії державного управління при президенті України тоді ще. Поетичний вечір його матері. І в цьому вечорі взяв участь Анатолій Паламаренко. Він декламував відомі поезії. Мені запало в душу ось ті рядки з поезії
матері Василя, яка надзвичайно прозорливо бачила майбутнє України, її боротьбу з одвічним нашим сусідом, ворогом, яким треба володіти даром прозорості і погляду майбутнє, щоб писати про це в поетичному слові, висловлювати цю думку поетично. Але знаючи його, переконаний, що він пише від душі, від серця, що він глибинний, я б сказав, філософ по життю. От тут Георгій сказав про те, що якщо нація втратить 50 поетів, 50 філософів, то взагалі 50 особистостей творчого загалу, то це були трагедії. Якщо втратить 50 політиків, навіть відомих, то це цю проблему можна здолати. Ось так і тут. Я думаю, що те, що він трансформувався, власне, з політика поета, це для української нації дуже добре. Він просто приховував собі поета, тому що не було часу, бо було купа державних справ. Але ніхто краще не залізе в творчу душу і творчу майстерню поета, ніж поет. І поет ніжності, поет природи і поет також українського духу. Кажуть іноді, що поети поетів недолюблюють, але насправді ніхто краще не зрозуміє цю творчу кухню і ці муки, ніж поет-поета. І тому обов'язково треба послухати і поетів, не конкурентів, а друзів і колег Микола Гриценко, поет, секретар Національної спілки письменників України. Дорогі друзі, я творчість Василя Куйбіди, звичайно, знав давно, але особисто ми з ним познайомилися досить недавно. Але це була така якась, знаєте, дуже гарна, світла нагода. І ми спілкувалися кілька днів, і навіть були на одному телеефірі, що цього вистачило, щоб дійсно я дякую, щоб я відчув десь на рівні, десь хвилі, зловив хвилю, як мені здається. І мені ця хвиля видалась дуже близькою, дуже такою суголосною. І тому, що я пишу, і тим, як тими життєвими якимись пріоритетами, якими я живу. І оця близькість, вона просто вселяє таку щиру симпатію до цих рядків. Я не читав ще цю книжку, я просто підійшов сюди, відкрив на 102-й сторінці. І зараз я вам читаю, що я відкрив, і ви прочитаю. Хвилі цвіту мерехтливі линуть навмання. Ми були отут щасливі у долонях дня. Неповторну мить ловили жалібні вуста. Ми кохались, ми любились, поки цвіт літав. Ой, були тоді гарячі почуття і дні. Там тепер кохання плаче. Оцей поет із своєю стражденною музою, яку я переконаний, я зараз все кажу з інтуїцією, оскільки я його знаю недавно особисто, яку я переконаний, він дуже часто ховав, а іноді соромився показувати на люди, от як якусь таку гарну дівчину, яку десь так притримуєш тільки для себе. І він оці вірші, мені здається, може я помиляюся, оце мерехтіння, це і є ота невпізнаність, ота якась розмита акварелька його творчості, яка, можливо, тільки зараз на повні груди, на повен голос він може про все це сказати. Я тільки можу собі уявити, коли поряд з такими панами він сидів,
вирішував питання каналізації міста Львова, земельних питань, скандалів якихось політичних, фракцій, позафракцій, політики. А політика – це річ така, ви знаєте, самояка. І разом з тим в душі було це. Це дуже така, знаєте, доля, я сам в такій ситуації, така доля дуже непроста от такого поета. І така муза, вона особлива. І їй не позаздриш цій музі ось такого поета. Тому я тільки можу привітати Василя, що він її зберіг, що вона не сконала отам десь в казематах львівських. В каналізації. Що він її залишив живою, що вона ще досі йому дає натхнення і йому приходять нові поезії, вона паралельно рятувала цього чоловіка від цього складного світу, жорстокого і несправедливого. Рятувала любов'ю, рятувала з цими образами, хай потаємними, які зараз, я переконаний, приходять і прийде ще. Пане Борисе Пономарьовичу. Христос воскрес. Христос воскрес. Ми повторяємо це і будемо повторяти безкінечно, оскільки це в традиціях українського народу і притаманно нам самого нашого народження. Ми все це пам'ятаємо. Я хотів би коротенько в двох словах сказати про пана Василя, враховуючи його родинні зв'язки, його родинне виховання, яке я ставлю все-таки на перше місце в народженні світогляду людини. У мене є товариш Юрій Васильович Ясенчук, який народився також на Юртиші, здається, на Юртиші, по-моєму. Мав таке саме життя, як і у вас. У нього батько був повстанець, який воював в загонах на Рівненщині, і тато, і мама були заарештовані, відбували покарання 10 років, а потім 10 років ще були на засладі. І тільки вже після цього вони отримали право поселитися в Україні, але не в своєму рідному краю. І от Юрій Васильович мене познайомив з щоденниками свого батька. Там такі були невеличкі щоденники, але мене вразило дві речі. Ця людина, 16-річний, 17-річний хлопець, який пройшовся все пекло, був смертельно поранений, якого катували на цьому засланні, бо він, хлопець, був гоноровитий і ніколи не визнавав, що він винуватий. От він зберіг оцей повстанський корінь до самої смерті. І його мама, яка також відбувала покарання, але окремо від батька, з яким вони зустрілися вже на засланні, мали двох синів. Але батько був 16-річним хлопцем, закоханий в нашу черкаську дівчинку, яка в 39-му році закінчила Черкаський інститут, була послана на Волинь. І оскільки була дуже гарна, співала, розумна, її дуже цінували, а це село, Волинське село, то її, коли почали формуватися повстанські загони, її призначили керівником організаційного відділу цього регіону. Вона робила це блискуче, звичайно. А цей хлопчина в неї був закоханий. Він молодший був на 2 роки за неї і все дивувався. Ну от як вона не помічає? Він такий вірний, він такий гарний, він такий сміливий. І завжди доводив, що він вартий її кохання. Але тут була суперечність. Дівчина його весь час посікала і казала: «Ти мій бойовий побратим. Ти мій бойовий побратим», і на цьому наші стосунки завершуються. І дивно те, що потім він одружився ж там уже на засланні, народились 2 сини,
Але ці обидва два сини росли патріотами. А чому? Тому що їх батьки, їх родина, їх попередники були патріотами України і глибоко порядними людьми. Поряд у його школі, я вже для прикладу скажу, в цій же школі, але на рік пізніше, навчався Медведчук в цій же школі. Батько в нього був чи то поліцай, чи то перекладач. От оце родинне виховання, воно й породило такого мерзотника, який Медведчук, який сьогодні шкодить всіма силами України. Тому я дуже глибоко, в мене теж виходить книжечка, вже здав до друку, яка називається «Сила роду нашого». Я знаю, я маю селянське коріння і знаю, як на селі говорили. Оцей хлопчик поганого роду, не дружизний, бо його колись дядько чи хтось щось там украв. І це залишається як родинне клеймо. І це виховувало нас, ви розумієте, сільських дітей. Я думаю, що тут добра половина, а може й більше, народилась на селі. І ми ніколи не соромились того, що ми маємо сільське походження. Ми навпаки цим пишаємося, бо ми зберегли в собі головне – любов до України, любов до наших традицій і звичаїв. Що не слово – заборони, що не дії – то провини. Хто писав які закони для безсмертної людини? Кожен сам є оборонцем, кожен сам себе засудить. Там, де правда, є під сонцем. І якщо ми справді люди. Коротенько і все зрозуміло. І ще один маленький. Це те, що в мене в душі, бо я теж. Тут народний мелос, і я люблю писати такі вірші. Лети, лети, журавлику, лети. Вже надвечір'я спас і задощило. Боїться кінь у осінь перейти. У холоди ховається невміло. А ти лети, залишивши мене, згубились крила, вищербилось небо, і вже земне для мене головне. А ти лети, журавлику. І хочемо ми чи не хочемо, ми завжди повертаємося до політики, до історії. Очевидно, це притаманно людям, особливо притаманно українцям, з нашою історією, з нашою сучасною політикою. І ніби політика виступає як проза крові і чину, а історія як поезія і міф любові і геройства. І очевидно, все це вміщується у тій поезії, або патріотичній, або любовній, де є весь наш дух, де він перемелений і замелений цю пасочку поезії. І думаю, що було цікаво почути доктора політичних наук і історика Валерія Бетика. Ну, я Василя Степановича знаю вже багато років. Я знаю з різних кутів. Ми співпрацюємо, але ми більше з ним співпрацюємо не в літературній сфері, а в науковій. Ми зробили одну монографію, два підручники, ще одна монографія зараз готується до друку, там, де ми є співавтори, і все це дуже важливо з наукової точки зору, з точки зору виховання наших студентів, аспірантів, тому що ми для них ж працюємо, так? Ну, зокрема, наша книжка «Національна безпека в інформаційних і гібридних війнах», яку ми написали у 18-му році. От ми відчували, так, що буде. Як воно буде, всі ці механізми показали. Ну, добре, що нас хтось і читав, і використовував наші ці наробки. Ну, зокрема, ми за цю книгу отримали премію імені Івана Франка, якось наукова монографія. І це нас дуже тішило. Тому що насправді постать Франка, вона така потужна. Ну, не знаю, може комусь не сподобається моя думка, але я думаю, що він потужніший і навіть за Шевченка в такому плані свідомо. Але це такі от речі. Ну, я до чого тягну все одно. Василь носить Франкові вуса. Черкащани проти. Як? Ну, то залишимо на дискусію. Це Петер говорить. Але безумовно, що він дуже талановита людина, не тільки як науковець.
Він дуже цікавий, дійсно, як поет, і нічого він ніде не приховував, як я тут казав. От. Просто воно в душі, ви ж знаєте, що слово воно ж йде згори. Я думаю, що Бог дав Василю відчуття слова через його маму надіслав, так? З Сігени, тому що дійсно дуже цікава людина, поетеса. Його мама була. І напевно, що воно ж передається якимось чином. І попри все, він, бачите, що те, що от для душі, то він і монографії пише, аспірантами займається, там десь там якась політика, там, і це теж дуже важливо і потрібно. Але для душі він пише вірші. На мою думку, він дуже класний вірші пише. Ну, знаєте, от пару десятків років я був опонентом в Баку. Ну, цікаво так було, що перша докторська дисертація в Азербайджані. І то є жінка. Так? От, ну, ми виступили, опоненти, там, і потім ну, обговорення, як завжди, після дисертації, після доповіді. Виступає один такий дідусь, академік, ну такий вже років 80, і він так цілком серйозно. Я думав, що це в анекдотах так от буває. Він цілком серйозно на захисті в академії при президенті Азербайджану. Ну ще Гідар Алієв був живий. От він каже: я дисертацію не читав. Але я знав її батька. Яка людина? Пропоную голосувати. Цю книжку я теж, шановні друзі, поки що не читав. Ні, я пропоную прочитати. І сам із задоволенням прочитаю. Чимало книг є Василя Степановича. Оце. Я думаю, що він написав її дуже добре, і дай Бог, оскільки що він так написав, бо те все відчуття, яке є. От, дійсно, зараз іде перезавантаження дуже багатьох речей. Так? От, ну, дехто там каже Україна 2.0, знаєте, як це? Я так думаю, що це Україна 5.0, тому що десь наша державність 5-го тисячоліття ще стрипільщини йде. От, а зараз дуже важливий момент з точки зору формування еліти. Я не згоден з фразою, що якщо 50 політиків прибрати, значить, що це так не все важливо. А вони ж по колу ходять, знову прийдуть. Ні, справа не в тому. Прибирати треба по-іншому. Справа не в тому, бо професійна політика, справжня, патріотична, професійне управління – це дуже важлива штука. От, бо без неї ми будемо без державної нації. Розумієте? Ми можемо плакатися, писати поезії, прекрасні твори, музичні, художні там, і так далі. Але менеджери потрібні, вибачте. Згадайте Липинську, як він писав, так? Але хто їх виховував? О, Валера, тоді уточни. Я вас зачитую. Політик-управлінець. Оці, хто можна прибирати. Так, а політиків, заради політиків. Хай сьогодні погоджуся. А я думаю, що як історія би казав, і ти правий. От, насправді це дійсно комплексно і системно, і чудово, що Василя Степановича поєднуються і менеджерські дані, і політичні, і поетичні. Тобто, економіка, менеджери. І гріх буде не згадати, що чомусь в Україні поети ніколи не були заможні. Може тому, що суспільство не заможне. Люди завжди, а зараз тим паче інтернет є, чекають, що десь щось перекачають, не втрачають іншу копійку, тому що таке становище. Але потрібно розуміти, що бідний поет, він все одно творить гірше. Тому що бідність завжди вбиває, і вбиває, перш за все, честь. Тому що непошанований навіть матеріально, як би це не казали, геній, він, я вважаю, що нація тоді недостатньо здорова і недостатньо самодостатня для того, щоб мати такі генії. Але наша батьківщина дає їх, і я сподіваюся, що це скоро закінчиться разом з нашою перемогою і разом з новою Україною, яку ми побудуємо, бо так, як ми жили цих 30 років, це шлях до самогубства. Але в цьому контексті, думаю, що Олександр Ковалів, як доктор економічних наук, скаже нам про поезію, посилякою біди, але
з свого ракурсу. І я би хотів до твого мерехтіння додати слово проявлення. Оте все тебе, що є, воно звідки не береться. Воно накопичувалося з роду в рід, від мами до сина. І каналізація, і біля каналізації, і робота, і зустріч, і все, воно бурлить у тобі. І оце проявилося, мені здається, ото велике, ото сакраменне, ото правдиве, оте вічне. Пиши, твори. Людини, про поезію людини і про людини. Я запрошую Юрія Бужука, голови профспілки. Працівників державних установ України і поета. Доброго дня, Христос Воскрес. Неймовірний сьогодні день, коли чуєш такі слова, які говорили ви особисто, які говорили вам Георгій, які тут всі. Сьогодні йде розмова про слово, про силу слова, про глибину слова, про його велич, згутність. Василя Степановича я знаю дуже багато років. Я державний службовець з 3-го ранку, працював багато років на державній службі. Я з ним зустрічався з нашим міністром. І так сталося, що я теж пишу, але теж пишу. Більшості свого часу писав в стіл, тоді, коли було багато справ загального характеру. І я пишу з 90-го року, але 10 років майже не писав, до 14-го року, поки не побачив по телевізору очі однієї мами, яка втратила сина, який, ну, тоді вийшов, а то почалось, і нараз тяжко просто хлопчина зіграє. І за 5 хвилин ми були написані такі рядки. Послухай, маму, не тужи за мною, і чорну хустку прошу не вдягай. Безумство, що розбурхане війною, хтось мав би вже покласти край. То чому я? Чи ти мене не вчила любити Україну над усе? Чи це не ти подарувала крила? Чи не твоя любов мене несе? Я не один. Тут нас таких багато, котрі свою любов від матерів готові батьківщині дарувати. Бо що їй найдорожче у синів? Ти чуєш, мама? Перве серце боле. Я знаю, що додав тобі жертву. Лишаюся блукати мінним полем. Та знай, що над усе тебе добре. Ось справжній син. Цей знедоленої інколи, але щасливої, великої матері, назва Україна. Я знаю, ми багато спілкуємось, коли є такий час, і я у вас багато вчуся. Сила вашого слова неймовірна. Я вас впервые вижу, дядька. В ній, в словах ваших, зібрана якась така космічна енергетика, я б сказав. І тут безумовно і те, про що ви казали, що стосується роду, те, що ви казали, стосується долі, волі, тут багато чого є. Я вам написав, ви знаєте про це, написав, що в 21-му році такі слова. Це я, щоб не говорити багато, бо часу, щоб не займати, я прочитаю, що ви дозволите. Поглянь. Люди йдуть за тобою. Дай Бог, щоб так завжди було, візьми своє слово як зброю, бо ним ти крушитимеш зло, бо в ньому знайдеш відраду, в нім радість твоя і сум, словами ти відганятимеш зраду, на вальність спинятимеш дум. Слова – це хліб насущний, в словах живуть відчуття, вони розтинають цей світ незворушний із них. Постає життя, кидай їх в вогонь і в воду, безжально кидай, усі. Бери і показуй світу їх вроду,
показуй в усій красі. Візьми слова в дорогу, яким би не був довгий шлях, вони кують тобі перемогу. У гору летять, мов птах, у твого слова є сила. Воно весь час в боротьбі, коли тебе мати маленьким носила, цю силу дала тобі. Поглянь, люди йдуть за тобою, шукай для них нові слова. Твори, як завжди, з любов'ю, допоки душа. Це ж дуже символічно, що якраз пан Василь проводить презентацію, коли в нас свято Великодня. Як Великодень несе в світ гармонію, любов, добро, так і ваша поезія несе в світ добро, гармонію, любов. Ну, з паном Василем ми трошки знайомі. Я працював також в Національній академії держуправління президента, для якої він очолював якраз у сфері національної безпеки. Пан Валерій говорив, що він монографію написав з паном Василем. Я також писав монографію по національній безпеці. Я думаю, з паном Василем також рано чи пізно напишемо. А щодо поезії, то повністю її якось охопити чи якось визначити дуже важко, тому що вона дуже багатогранна, дуже глибинна. Якщо говорити з філософської точки зору, вона онтологічна. Насправді намагається дати відповіді на ключові питання, що таке буття, що таке людина, в чому сенс життя людини, що таке батьківщина, любов до батьківщини. Якраз пан Василь у своїх поезіях це намагається відобразити. І в цьому я можу сказати, що він справді продовжує ту традицію, яку започаткували багато наших відомих українських філософів, як правильно згадав Павло Павлович. В першу чергу це наш шановний Григорій Савицько-Борода, потім Гуркевич і так далі. І знову ж таки, якраз вони започаткували цю традицію кордоцентризму. А кордоцентризм – це пізнання світу через серце. От пан Василь якраз також через своє серце пізнає світ, а потім через свою поезію намагається це бачення світу передати нам. І це справді дуже глибине, це пізнання світу, глибине передання. І так, як говорив Сковорода, Юркевич і так далі, він справді через ту поезію намагається зробити цей світ кращим. І йому це вдається. Тому як вчені читачі, як виховані люди, не можемо просто розійтися і не дати автору слова. Ми просто зобов'язані це зробити. Василь Степанович. Дякую. Я почну зі слів вдячності тим людям, з допомогою яких вийшла ця книжка. От, і перше слово вдячності Павлу Кирмичу Гриценку за його чудову передмову, за його глибоке розмірковування і добрі слова, в тому числі на мою адресу. Але коли читатимете книжку, варто спочатку прочитати цю передмову. Хоч можна і під завершення читати і потім, так би мовити, порівнювати, наскільки твоє розуміння співпадає з тим, що говорив людина, яку ми всі надзвичайно любимо і шануємо, через те, що він має завжди громадянську позицію і дуже глибоке і точне мислення. А якщо ти не хочеш завдавати собі труду, чи маєш обмежений час, то ці його розмірковання допоможуть зрозуміти цю всю будову, яка виконструєвана за допомогою слова на цій книжці. Я вдячний також Любомиру Медведю, лауреату Шевченківської премії, за його гарні ілюстрації. Можливо, тут придруці вони вийшли не такі, як вони є в натурі. Можливо, коли це було в кольорі виконано, це було б краще. Але його твори глибоко філософські і десь відображають ті слова, які написані, виписані у цій книжці. Я дякую кожному з вас за те, що ви відклали свої щоденні клопоти, буденщину, яка нас відволікає, наш розум, так, і не дає можливість задуматися над вічними цінностями. Прийшли сюди, щоб послухати поезію, щоб спільно розмірковувати над вічними істинами, цінностями, спробувати зрозуміти, що ми важимо в цьому світі і як ми його міняємо, чи як він міняє нас. Знаєте, цей так світ швидко міняється, що за молодою, юнаком чи ще дитиною я намагався мінятися
всунулося, так, чи у ритм з ним. Але мені так не вдавалося, він швидше мінявся, аніж я, то зараз вже й поготів, не встигаєш. І переконуюся в правоті селів, що для того, щоб залишитися на місці в тому світі, який швидко міняється, то треба надзвичайно швидко бігти. От ми вийшли на стежину, чи на широку дорогу, чи на так просто дорогу, невідомо, чи ми її вибирали, чи вона нас вибрала з однолітками, так, гуртом, може трохи старші, може трошки молодші, але рухалися в якомусь напрямку, намагаючись зрозуміти себе, виділивши себе з того світу, намагаючись зрозуміти світ, розбиваючи його на якісь там поняття і об'єкти. Закохувалися один одного, закохувалися у той світ. Так, мінливий, так, непевний, але надзвичайно привабливий навіть тою своєю непевністю, бо ти ніколи не знаєш, що буде завтра, а це вимагає твоєї внутрішньої роботи, не тільки тіла, але й в першу чергу душі, сили волі, правда, заготовленість твоєї психіки бути готовим до будь-якої зміни, відчуття того, що ти здатен пересилити усе на цьому світі. Але і розуміння того, що найдорожча перемога є над собою, не над світом, а над собою, коли ти спроможешся подолати себе вчорашнього і стати сильнішим, готовим до завтрашнього дня. Отак йшли ми дорогою, йшли, а потім виявляється, що з тої величезної ватаги залишилася якась щовта. Там, де чути голоси, ти намагаєшся за тими голосами, як фізики кажуть, обернену задачу розв'язати, зрозуміти, а чиї це голоси, хто це говорить і що він говорить. Вони якось віддаляються, зникають. Ти намагаєшся, йдучи тою дорогою, от зафіксувати чи відреагувати на той світ, який швидко міняється. В тебе наче такі миттєві фотографії, так, того світу, мозаїки, складаються у різну мозаїку. Ти сам не можеш зрозуміти, що це таке і як, що відбувається, і чому так відбувається. І не можеш з певністю сказати, що це є реалія. Бо ти не знаєш, хто тобі, які окуляри дав на твої, умовно, в лапках окуляри, на твої органи відчуттів. І з першу чергу, так? Як хто формує твоє сприйняття? Можливо, наш же мозок реагує однаково і на реалії, і на те, що ми тримаємо тільки, що народжується тільки у нас у мозку. Він однаково реагує. А так відрізнити, що є реалія, що є вигадане, практично неможливо. Десь усвідомлення того, ти так передбачаєш, що таке світ, і розуміння свого місця в тому світі з'явиться в тебе десь ближче під кінець дороги, коли ти не будеш учасником чи всередині тих подій, гущі подій в тому світі, а спробуєш вже на нього подивитися збоку. Може, тоді це буде щось істинне. От ця книжка не дасть вам ніяких відповідей. Вона запрошення кожного з вас пройти оцими дорогами, які проходив я, так, і спільно порозмірковувати. Спільно не вдасться. Кожен з вас буде сам розмірковувати, так? Але ваші розмірковування – це не просто дотик до вічності, це ваш вклад у вічність. Це ваша спроба вплинути на ту вічність. Бо думка, ми знаємо з вами, це матеріально. Я вам почитаю вірші, запрошуючи вас до співдумання.
Це слово змовклого часи, часи мовчання. Розпачено небо я просив, як у останнє. Натхнення зрідко заглядав, побито крила, сторінка щулиться пуста, що ніч згубила. Не забуваються слова, та букви щезли. Мене до болю здивував, як слід замерзлий. Вони в мені чи не в мені, ці дивні знаки міняють спогади і дні. У тьмі галактик втікають знаки, а куди – ніхто не знає. Погліть промені в сліди, в світах без краю. Коріння де, і де пісні, все посіріло. Жаги де ноти голосні, що так щеміли. Нема у всесвіті ні слів, ні нот, ні цифр. Куди не тільки їх подів, старий Люцифер? Втомились очі, день затих, не розпочатий. У лінзах сонця золотих, лягаю спати. Були кимось проказано слова, щоб голоси заповнили пустоти, які залила темінь світова із наміром шукання повороти. Прилітають обшири вогні, а там світноперими плечами, знаючи орбіти основні, мандруємо далекими світами. Довкола глупа нічка, холоди, і пустки не знайти і не збагнути, а хтось мені наказує – лети, до слів яких не видно і не чути. Сприйми себе, як вересневе небо, співзмучним стань вітрам по черетах, щоб дотягтися, братчику, до себе, як тягнеться до горизонту птах. Коли ти лише длуння ледве чутне у мороці замулених джерел, відправили у безні незабутні, змінивши на призначенці тепер. Розвіються сутінки нужденні, відновлюються барви до круги, але вже не прощаються щоденні ані твої, ні іншого борги. Витрушуєш уяву, мов би килим, ущільнюються спогади терпкі, а скроні повбілювали зими, щоб мислі уповільнити прутки. А час тече, хоча його не видно, лише слова і пам'ять, і вітри, до них ти підлатовуєшся спритно. А хтось на те дивиться згори. Душа моя забилася в тривозі, на неї тиснуть спогади, як прес. Коли ти сам до себе у дорозі, то значить ще далеко до небес. Думки м'які вручаються в тумані, в якому розчинилися часи, і де спонуки, окрики, гортанні розписано на різні голоси. Не всі бажання лишено позаду, попереду згадка небосхил, його не усвідомлюючи владу, прямуєш до прихованих світил. Здається, менше помилок, але все більше втрат. І мітівливий дух замовк, і вітер вже не брат. Дороги стали як стежки, не кличе звабно вись, лише розум подає думки. Збирайся і борись, бо так міняється життя, бо так здолаєш путь, повернеш дух із забуття і війдеш в майбутнє. Де небо синє і вітри, де совість лиш межа, і знову прагне до гори, розбурхана душа. Зглянеться чи дорога, чи мла, і відб'ється місяць у воді. Весна сьогодні тихо відцвіла, лишився в небі зорі молоді. А ще гінку дорогу і луну, і невимовну спрагненості суть, щоб істину впізнати головну, коли вони у літо заведуть. Все ті ж дерева, і все та ж ріка, і вітер виривається з-під крил, у тебе далечінь перетіка, у висоту штовхаючи стосил, щосил. І ти летиш по збурених світах, космічний пил, зірки, відсутність меж і впевненість в примружених очах, що ти цю темінь точно перейдеш. Куди мене цей вечір занесе,
підтримуючи викривлені крила. Поки летів, змінилось тут усе, змінила тут усе непереборна і незнана сила. Нема вогню, ні дому, ні журби, лише полин і висушені трави, та зорі світять синьо щодоби і напрямок показують старанно. А як звенить ця вереснева вись, чеканням неосвічено замерши, і я лечу упевнено кудись, хоча сьогодні навіть не молив, та це не вперше. То що ж мене зове у далечінь, де всесвіт обертається могутній, його незрозуміла голубінь, а чи серцями викривлена тінь, чиїсь позивучі. Хай є, як є, бо я ще не воскрес, хоча лечу, але вже не вперше, летить земля зі мною, а чи без, і той, що був, і є, і не почес, у мій політ вдивляється завмерше. Наші душі жили у святих небесах. Ми літати вчилися з ними, кожен з нас підіймався у небо, як птах, і ширяв на вітрах незборимих. Уловивши сурму, дужий голос небес, яка кликала вільними стати, подались ми за тим, хто помер і воскрес, щоб могли і собі воскресати. Нас багато було. Доторкались крилом ми до вічності і до живого, понад нами, під нами, довкілля плило, і зникала підступна тривога. Хто й обраний з нас, голос нам не сказав. Тільки небо, і крила, і вітер, і далеко на обрії чиста сльоза, і у хмарах прості заповіти. Небо рідним було для кожнійського з нас. Ми жили відчайдухи у леті, хоч його невблаганно скорочував час. І зникали, друзяк, силуети. Поглибшали води, часи обміліли. Себе ти відчув винуватцем, що знову колишні сніги забіліли. Уж кожнісінькій згадці. Незатишно стало, змішалася сутінь і чимось обтяжені звуки. Тобі не вдалося ні слова збагнути з цієї сполуки. А пам'ять глибка обростала снігами, сніги ркотіли щомиті, ставали частиною фарсу чи драми у сутінь завиті. І ти, відзеркалений в пам'яті снігом, в чийомусь недоброму оці, поволі нестримним проймаєшся сміхом у цьому потоці. Десь там неспокій висне зі словами, торкаючись ранкової риси, за вітром, за осінністю димами, лещути незвідомі голоси. Такі часи покручені, зведенні, немов чекання осені руде. У них вітри вриваються в уденні, аж поки жовтий лист не опаде. Та зрештою забудеться натома, у розпачі розчиняться дощі, і ти один повернешся додому в запилені пригодами плащі. З цікавістю подивляться на тебе віконниці невимиті давно, і в порожнеча праведного неба. Його ж спотворить чисте полотно. Зімлу осінню шерхи проникли, наблизивши до тебе імена, і хтось химерний, з голосом похриплим, своє чоло притулить до вікна. Чи проростуть залишені сліди у дні, які довірилися бігу, блекаючи старанно холоди і люди чогою на утіху? Як проростуть, то що зійде тоді, коли зіллються лінії і дати? Та хто й чому прощення захотів, якщо ми не навчилися прощати? Поламано вітрила і хрести, піднесено слова, вітри і зими. Чи істину ми можемо посягти, якщо не є у помислах святим? Видовжується боязко хвилини, округлюється голос, тих не плив, і доля перемішує глибини, а ти ж таких тримаєшся глибин. У них живеш, темнавих і холодних, збагнувши дивну істину, здавна ведуть усі тебе стежки Господні, туди, де незбагненна глибина. Поверхня вод
відлякує гіркотно, свідомість розмивають небеса, у глибині вабливо і німоцно, і розум мій ніколи не згасав. Розвіяний вітром, позбавлений бар, зілявшись під нього, як вічність, ти став не чужим між химерних почвар, що як і ти непомітний, що як і ти серед шуму роси, який в небесах не зникає, слухалися в тихі хмарин голоси, коли засвітає, появиться світло, світло тримтливе, тепло, забувши про стороги, і те, що недавно у мислях було, постелиться пилом під ноги. За вітрами, як вітрами, прийшлися крізь мене безталанні літа, і сумом гілки полини, світи розгорнулись у видиване до спагненне, невідомо чому, невідомо з чиї вини. Підійду до трепе, обійму, притулюся щукою, і поволі в траву перейде невідомий тягар, щоб до розору дійти на стеблиночках світла росою у завітні часи, що записані в мій календар. Поки цюрбла душа під принизливим зглядом печалі розростеться в неспокій, розсуне тривог береги, і вернеться жага, і на і жадання відкриються двері, які не побачив тоді, коли ще не було жаги. Я піду до весни, обминувши відомі стежини, а назустріч вітри, а за ними тривожні дощі, щоб крізь мене пройти, проштрикнувши всі одежини. Усміхається день, коли мною б'ються кущі. Мілішає пам'ять, яка не спливла, а залишилась у пошуках істини. Дивуєшся тихо, неначе й була, і ти її бачиш здалеку стані. Не поспішаєш вертатись туди, де ще ховаються спогадів витоки. Під сивиною лежать холоди, далеко від страху, хвали і від критики. Як і коли вони тут взялись, були ж помидами, а стали отрутою, висохне пам'ять до рештки колись. Більше нічого я не перепутаю. Спинитися і зупинити мить. Одразу ж після мовленого слова, можливо, обрій вітром відшумить, закриється туманом загадково. Напевне, так уявнюється час, літаючись із світову співзвучність. І поки ти з полегшістю не згас, береш у ній невизначену участь. Її тобі, мабуть, не осягти, не зрозуміти того, що накоїв, і тягнешся душею до мети, як до справдешності тонкої. І з нею те, що названо життям, в якому все наявне почезає, мовчання, що подібне до виття, і голоси навзаєм. Все з темноти виростає безодні, тлумачення, сумніви, сенси, світи. Не зрозуміти затії Господні, як і людину не осягти. Жужмом події, символи, дати, лютневі сніги і серпневі дощі, де тут невинні, а де винуваті, де сміх чорношерний, де згоря плачі, де тут причини, а де випадковість, а розрізнити старе, як розрізнити старе, молоде, все тут у всьому, злочинство і совість. Бог тут, напевне, кінців не знайде. Мети ілюзій, призначення мітів, істин мовчання в глибині, цінності Боже, дай зрозуміти, мелиться що там в твоєму млині. Десь там на межі будеш вороном чорним кричати, собі не гамуючи всі природні страхи, щоб хрипом своїм розлади часу подолати.
відкривши для духу непізнані досі шляхи. Ти віриш, почують, ти знаєш, проб'ються за межі, бо ворхоба заклично по жилах тече, падуть перепони і легко здолаються стежі. Свобода відчує твоє поносиле плече, власливий будеш. Дарма, що ти ворон і чорний, і зірвано голос, тому вже сидиш мовчкома, лиш дух бунтівливий з безмеж'я, настирно пригорне, яке ти ніколи серйозно в собі не сприймав. Завали часові в просторі кривому, не чути голосів, кружить невидимо губ. Лиш письменя течуть по небу ще живому, засвідчуючи блиск злизденності раку. І прихистку нема ані душі, ні слову. Це котяться світи, утрачені давно, і вітер вигрібає буквенну полову, а хтось уперто тче із неї полотно. І тиша вже така, неначе в потойбіччі. Немає висоти, але й немає дна, і ти стоїш один, як палець на узбіччі, і бачиш, як у тьмі щезають письмена. Мамо, мамо, як цей світ змалів, а часи зустрілись до краплини, і мені сьогодні бракне слів, щоб вам прокаятись про вина. Ви тепер далеко за світах, тих, які безмежності запрагли, і сльоза, як цірка золота, на щоці тримається з мамі. Десь уже на відстані років сонцем в галактиці строкаті, на розгілці стоїте світів, наче в своїй святочній хаті. Знову стали вишні на полі, вами пересаджені весною, і чорніє тиша у горі, що просякла сповіддю гіркою. Ширяє гайвороння грая, часу позначується сух. Початку ти не пам'ятаєш, бо всі слова вже забув. Вістує рідкісну негоду, прогінкних спогадів ріка, яка, обмеживши свободу, від тебе в осінь утіка. Під посірілим небозводом її фарбована вода виказує свою незгоду на те, що розум вкладає. В часи осінньої спокути, у найвеличніші із тиш, до проминулого прикутий у синю просторінь кричиш. Твій крик вітрами, вітрам не обминути, ковтнуть його простори вмить і подаруй день забутий, що в тобі скалкою стримить. А ти кричиш на повні груди, старий, приховуючи страх. Але тепер уже не чути на гострий осінь вітрах.